21-22 серпня під егідою Федерації боксу Закарпаття відбувся міжнародний турнір з боксу, присвячений другій річниці заснування боксерського клубу «Ромспорт». Я пам'ятаю перші змагання, коли тут в Римі національні циганські гриви на інструментах вживую зіграли два клуби України і Рома. Чесно кажучи, у мене сльози на глазах. Цього року учасників зібралось більше сотні. Це юні боксери із 13 команд 4 областей України – Закарпатської, Львівської, Хмельницької та Чернівецької. Хорошо організовані соревнования, интересные для вот таких начинающих боксеров, которые только вот начали боксировать. Это большое-большое подспорье в развитии бокса и на местах, и в развитии бокса в областях, и развитии, конечно, бокса Украины. Для юних боксерів наразі створюються умови, щоб вони мали змогу вступати до вищих спортивних навчальних закладів України. Адже Федерація боксу власними коштами оплачує навчання найкращим. Ми як Федерація боксу надаємо консультації, підтримуємо матеріально наших партнерів, друзів, вживаємо заходів для того, щоб діти, які зараз боксують, мали можливість поступати до навчальних закладів, до вищих вузів держави безпосередньо на території Закарпатської області. Рівень розвитку боксу на Закарпатті стрімко зростає. Про це свідчить кількість боксерів, які вийшли на професійний рівень. Ми заявили про себе як на державному рівні, так і на світовому рівні. Закарпатська область провела 2 чемпіонати України. Це було вперше за 25 років незалежності держави. У нас є близько 5 спортсменів уже збірниками держави. Наші спортсмени навчаються у вищих навчальних закладах. Є кращі спортсмени Закарпатської області, які відзначалися органами державної влади, в тому числі і керівництвом облдержадміністрації. Вікова категорія учасників 2005-го, 2006-го, 2003-го, 2004-го, 1-го, 2-го, 2000-го, 1999-го і 1998-го років народження. Хтось займається відносно недавно, хтось вже має звання чемпіона. Займаюсь 3 роки, щоб могти за себе захистити, за маму, за молодшого брата. При виході на ринг боксери не відчувають злості та агресії. Усі думки про перемогу та чесний бій. Я дуже хвилююся і... Коли я виходжу на ринг, завжди молюся Богу, прошу, щоб я переміг. Ну, я думаю, що кожен боєць хвилюється, коли заходить у ринг, і це для нього якби саме головне в цей момент. Про те, що для дітей мають створювати більше можливостей для занять спортом, каже і Мирослав Горват. Ромська громада, яка проживає на Закарпатті, це вона готова до багато чого. І, зокрема, якщо бокс сьогодні, це якраз той напрямок, який повинен розвиватися. Але хотілося б, щоб більше таких можливостей створювала держава для наших дітей. Футбол, плавання, бокс, зокрема, і ще щось. Ми повинні розвивати цей напрямок.